Ми сьогодні проводимо акцію у місті Виноградові, де передамо 23 родинам, багатодітним родинам допомогу. Це продуктові набори, засоби гігієни, обсягом приблизно 35 кілограм на родину. Взагалі в Закарпатті ми планували надати допомогу понад 104 родинам. І вже таку акцію провели в місті Ужгороді, ще будемо проводити в місті Мукачеві та в місті Бергові. З роботи дуже важко. Я зараз в центрі занятості стою, а так, щоб це, то, ну, в общем, як везде можна в Україні, трудності свої. Як вам тут у нас на Закарпатті? Любиться. Дуже. Дуже добрі люди. Это і да, дітей ніхто не бажає, ніяких притіснень за те, що не можеш там на українській мові файно розмовляти. Нема нічого, нічого немає. Там у нас залишились батьки моєї жінки там, хата залишилася, свій маленький бізнес залишився, в общем, все залишилось. Ну, все, сім'я і ви. Ну, а сім'я наша, да, ось наше майно, то, що у нас є. І слава Богу, що у нас воно було, що ми змогли самі добратися аж до сюди. Ми приїхали з всією сім'єю з Криму. Приїхали давно, год назад уже. Сейчас мы проживаем в село Чернотисово, Виноградовский район. Дети учатся в школе, сын поступил в училище здесь. Старшая дочь заканчивает 11 класс, младшая ходит в 7 класс. Ну и живем, снимаем жилье, правда. Жилья своего у нас нету. Разом із благодійним фондом ВСТЕД, Карпатською агенцією прав людини, ми написали проєкт, подали, і Угорська економічна служба відгукнулися і надали такі грошові кошти для закупки продуктових наборів. Все закуплялося тут і сьогодні роздається в Виноградівському району. І я думаю, що завтра, післязавтра ми через Святий Мартин організуємо роздачу по Іршавському і Хуському районі. Декілька сімей і залучили ми із інших районів.